Просто зараз у нас є можливість послухати першу леді спеціально для сніданку, до нашого спецефіру, до сьогоднішнього дня, до дня людей з інвалідністю, зокрема, який визначався 3-го ще числа, але я думаю, що на часі інформація і посил має бути і сьогодні. Ми тоді проводили цей ефір разом із спільною з проєктом Superhumans, і перша леді Олена Зеленська записала відеозвернення спеціально для аудиторії сніданку, для всіх українців. Будь ласка. Вітаю. Я рада долучитися до спеціального марафону програми «Сніданок з 1+1» та клініки Superhumans з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Цього року через російську агресію ми з вами щодня переживаємо багато тяжких, страшних речей. Але у цей день мені хочеться розповідати про тих, хто надихає та мотивує. Інколи здається, що це вже не просто люди, а супергерої, які не тільки відновлюються, а й стають ще сильнішими. Так, офіційно, формально, все це люди із інвалідністю. І водночас все це суперлюди. Ми прямо зараз стаємо країною суперлюдей. Бо щодня через російські обстріли, міни, катування людей з інвалідністю в нас більше. Це страшна ціна, яку ми платимо, виборюючи своє право на свободу та гідність. Але якщо спитати суперлюдей, то вони скажуть, що найменше, що їм потрібно, це щоб їх жаліли. Їм потрібна здатність, їм потрібні можливості. А за нинішніх технологій, за допомогою всього світу, це можливо. Нещодавно у США я зустрічалася із зразковою в цьому плані людиною – професором Хьюгером. 30 років тому він втратив обидві ноги під час гірського сходження і присвятив себе створенню біонічних кінцівок – роботичних протезів, які керуються думками. Завдяки їм знову ходить у гори сам. Завдяки їм ходять, бігають, навіть танцюють його пацієнти. Це те, що нам потрібно для наших людей, українців, які втрачають частину себе у цій війні. Повернути всі можливості. А може навіть примножити їх. Все для того, щоб активно жити і працювати. Таку місію ставить перед собою клініка із протезування та реконструкції Superhumans. Стати місцем, де люди повертають собі втрачені можливості. Я долучилася до Superhumans як членкиня правління. Адже глибоко розділяю цю ідею і також роблю все для досягнення цієї мети. І, до речі, запросила Хьюгера долучитися із його найкращими технологіями також. Що ще ми всі можемо зробити не тільки цього дня? Виховати в собі нову етику. Ми часто кажемо про безбар'єрність. Але найперше, безбар'єрною має бути наша свідомість. У всієї країни. Ви ж помітили, що цей день називається саме День людей з інвалідністю. Бо саме так казати правильно. Адже узагальнення – це завжди применшення людини. Це дуже важливо, щоб наші співвітчизники, які зазнали поранень чи ампутацій, ніколи не відчували себе обмеженими. Ані словами, ані обставинами. Вони мають бачити повагу від інших та почуватися так само. Бо в нашій країні головне – це людина. Кожен із нас. В країні суперлюдей має бути суперлюдське ставлення до кожного. Так і буде. Дякую.